Вітаю! Час новин на відкритому в студії Олександра Філь. І про події четверга від наших журналістів дивіться просто зараз. За останню добу на Дніпропетровщині виявили ще 30 хворих на COVID-19. Наявність інфекції підтвердили у мешканців Дніпра, Кривого Рогу та Кам'янського. Захворіли також жителі Дніпровського, Петропавлівського та Петриківського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в регіоні лабораторно підтвердили 1394 випадки коронавірусної інфекції. 1088 людей вже одужали. В той же час в Україні новий антирекорд з COVID-19. За минулу добу виявили 1197 нових випадків зараження коронавірусом. Найбільше інфікованих підтвердили в Києві, Львівській та Рівненській областях, повідомили в МОЗ. Зростання нових випадків COVID-19 триває третю добу поспіль. Вірус передається тільки в один спосіб. І для того, щоб захиститися від нього, є дотримування чітких правил. І є єдиний спосіб, яким чином це можна від них захиститися. Це маска, соціальна дистанція, антисептик. Іншого немає. Немає ні в Україні, ні в світі, ніде немає. Навчання в умовах пандемії. Міністерство освіти рекомендуватиме, щоб за рішенням батьківського і педагогічного співтовариства класи переходили на змішану форму навчання. Це дозволить зменшити кількість учнів в класі, пояснила заступниця міністра освіти і науки Любомира Мандзій на брифінгу. Вона підкреслила серед обов'язкових умов провітрювання класів, вимір температури вчителям і учням. При цьому викладачі мають бути весь час у масках, учням під час уроку можна бути без них, але під час перерви знов надягати. Вимоги дошкільного навчання в умовах епідемії будуть затверджені найближчим часом постановою головного державного санітарного лікаря. 5 тисяч гривень замість пакунку малюка. У Кабміні анонсували експериментальний проєкт. Замість подарунків для новонароджених, молоді батьки зможуть отримати матеріальну допомогу. Відповідне рішення було прийнято на засіданні уряду. Сума разової виплати – 5 тисяч гривень. Аби їх отримати, у Приватбанку відкриють рахунок зі спеціальним режимом і вручать соціальну картку. Звернутися за матеріальною компенсацією можна буде упродовж року від моменту народження малюка. Кошти батьки зможуть використати виключно для потреб дитини. Батьки дитини можуть звернутися за компенсацією протягом 12 місяців з дати народження дитини та самостійно протягом року витратити кошти грошової компенсації виключно для придбання дитині одягу, взуття, засобів гігієни та догляду текстилю, іграшок, засобів гігієни для породіль. Затвердив Кабмін і проєкт єдиного електронного квитка. Все почнеться з Києва. На першому експериментальному етапі планують об'єднати поїздки «Укрзалізницею» та «Столичним метро». Далі будуть поступово додавати інші міста та види транспорту. Це стосується і внутрішніх авіаперельотів. За словами міністра інфраструктури Владислава Криклія, на практиці це має виглядати так. Людина може подорожувати залізницею, потім пересісти на громадський транспорт та доїхати ним до аеропорту і полетіти Україною. Все це може бути з одним е-квитком. Перший дорослий документ. У Кам'янському вручили ID-паспорти юнакам та дівчатам, які досягли 14-річного віку. Цей етап дорослішання зробили особливим у ЦНАПі міста. Саме тут доступна унікальна адмінпослуга ID-14. Паспорт можна отримати разом з ідентифікаційним номером, який запрограмований всередині документа. Як вітали юних кам'янчан, бачила наша Дар'я Пшенична. На обличчях посмішки, а в душі – хвилювання. У центральному ЦНАПі Кам'янського зібралися хлопці та дівчата, аби отримати свій перший дорослий документ. Хизується новим ID-паспортом і 14-річний Владислав. Чувствується, що я вже громадянин України, і це чувствується, ну, це приємно, як волнительно і дуже незабуваємо впечатлення. Підтримати сина прийшов батько. Ділиться, отримання документу не викликало зайвого клопоту. Послуга ЦНАПу зручна та швидка. Дуже хороша, я вважаю, услуга, що немає необхідності в одному учреждені, все-таки по своїм районам. Взагалі ЦНАП – це річ дуже удобна. Вручення перших ID-паспортів в урочистій атмосфері. Не приховує радості 14-річна Аріна. Мені дуже подобалось, було дуже багато приємних відчувань. Это было недолго, но очень было приятно, что вручал сам мэр нашего города.
Мати дівчинки Світлана подумки перенеслась у той день, коли й сама отримувала паспорт. Говорить, зараз усе набагато легше, швидко і без черг. Я помню, когда мне мама вручила мой первый паспорт, мы тоже вместе оформляли, то тоже было очень хорошо. Но все меняется, новый век, новое поколение, все по-новому. Это все компьютерно, не надо идти фотографироваться, все на месте, электронные подписи, отпечатки пальцев. ID-паспорти у ЦНАПі Кам'янського видають вже 5-й рік поспіль. Та щороку послуга вдосконалюється. Тепер ті, хто одержує паспорт вперше, можуть отримати його одночасно з ІНН. Код уже запрограмований всередині документу. Это новая услуга, которая у нас в нашем ЦНАПе уже работает. То есть вот из тех ребят, которые получали сегодня паспорта, получили паспорта и код. То есть уже в чипе в этом паспорте закодирован их код идентификационный. То есть им не нужно обращаться дальше, получать идентификационный код. У ЦНАПі можна отримати й інші послуги. Серед них – видача довідки про місце реєстрації, реєстрація до дитсадків та шкіл, отримання водійського посвідчення. Ми активно займаємося розвитком наших ЦНАПів. Останні кілька років наша основна задача – щоб чек міг в одному місці отримати найбільше кількість інформації, найбільше кількість документів. Загалом у ЦНАПі Кам'янського та двох його філіалах можна отримати понад 400 послуг. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі горів двоповерховий гараж. За викликом виїхали чергові відділення 1-ї, 5-ї та 19-ї пожежно-рятувальних частин. Займання виникло на другому поверсі гаражу. Всередині приміщення горіли дах, домашні речі та столярне обладнання. Вогнеборці не дали розповсюдитись пожежі і ліквідували її за 40 хвилин. Загиблих та постраждалих немає. Додатково було викликано ще два відділення на автоцистернах. Пожежу локалізовано о 2:37 і о 3 годині 10 хвилин пожежа було ліквідовано. На місці постраждалих немає. Гасили вогнеборці і вантажівку, яка зайнялася на автошляху Харків-Сімферополь, поблизу селища Варварівка Синельниківського району. Вогонь охопив причіп автівки, всередині якого знаходився вантаж. За словами водія, займання виникло несподівано під час руху. Причіп згорів вщент. Обійшлося без жертв. Робота на літо. У студентів та школярів зараз літні канікули. Кажуть, це можливість не тільки відпочити, а й підзаробити грошей. Найпопулярніше серед молоді – сфера обслуговування. Ресторани, кав'ярні, зони відпочинку та магазини. Кажуть, витрачають кошти на мандри, навчання та модні гаджети. З тими, хто вже з молоду знає ціну копійки, зустрілася наша Лідія Дмитрашко. Влітку попрацював, на мандри назбирав. Такої думки дотримається студентка Юліана. Дівчина навчається у Харківському виші на спеціальності туризм і обожнює подорожувати. Тож тільки-но закінчується навчальний рік, третє літо поспіль працює баристою. Зароблені гроші витрачає на мандри. Хотілося якоїсь самостійності, яких-то своїх денег, допомогти батькам. Вирішила, що це хороша можливість поработати літом, поки немає школи, учоби. Вот. И первый раз пошла работать вот после 11 класса. И вот так сейчас каждое лето, пока перерыв в учебе в университете, вот так вот зарабатываю себе на путешествия, какие-то просто карманные деньги. Робоче місце Юліани за цією стійкою. Каже, головне бути привітною з відвідувачами та готувати смачну каву. Що приготувати на всю причину? Баристи тренуються не один місяць. Приходять з опитом, заробляє досвід, а разом з ним і кошти Олена. Для підробітку цього літа влаштувалась у б'юті-магазин. Ділиться, як будь-яка дівчина, обожнює косметику, тож працює із задоволенням. Тут була постійна покупатель. І я прийшла, і мені стало цікаво, іщуть ли тут персонал. Ну вот и я как раз и сюда и попала. Такие, да, ищут. Я пройшла собеседование и вот. Зароблені гроші, каже студентка, планує витратити на навчання в університеті. Переконана, літо не час для байдиків, тож треба його використовувати із зиском. В мої обов'язки входить навести порядок, щоб було все чітко стояло по містам, і люди, якщо що, не путались, як би, по цінах. Зараз
Зараз в Україні через один з популярних сайтів пошуку роботи розглядають вакансії на літо майже 60 тисяч студентів. За словами HR-фахівців, діапазон зарплат коливається від 4 до 10 тисяч гривень. Найбільше цікавить сфера обслуговування. Там ми маємо майже 13 тисяч резюме, які розміщені за останній місяць. А також вони шукають підробітку у торгівлі, у роздрібній торгівлі, у готельно-ресторанному бізнесі, в адміністрації середньої ланки. Молодь може працевлаштовуватись із 16 років, розповідає адвокат, але за згодою батьків візьмуть на роботу і 14-річного підлітка. Всі люди, в тому числі молодь, не мають бути офіційно працевлаштовані з повідомленням відповідно податкового органу, з укладенням трудового договору, де будуть визначені умови оплати праці, відпустки і так далі. Психологи рекомендують йти на першу роботу в 16. Зазначають, цей вік оптимальний для трудового старту. Більше того, така робота позитивно позначається на самооцінці. Во-первых, уверенность в самом себе, то, что он может. Он попробовал, и он сказал, я могу зарабатывать деньги. То есть его самооценка уже возросла. Возрастает мотивация к зарабатыванию денег. Это говорит о том, что ребенок будет готовый после получения образования к трудовой деятельности. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Олександр Вернигоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Проводьте свій час з користю та задоволенням. Не перемикайтесь і до зустрічі в наступному ефірі.